Динамо-Шахтар – матч, про який особливо багато говорити не треба. Українське – класичне в ефірі Футбол Хаб. І зараз будемо дивитись найцікавіші моменти протистояння Мірчі Луческо і Роберто де Дзербі. Першому протистоянні цих тренерів саме у чемпіонаті України. Давайте дивитися короткий огляд цього матчу. А також не забувайте про акції від наших партнерів – компанії «Парімач». 2500 гривень на перший депозит можете отримати за посиланням у закріпленому коментарі. Thank you.
Парі Матч та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті «Футбол Хаб». Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.